я і моя сім'я переїхали рік назад з окупованого Донецька і сьогодні хотів отримати можливість проголосувати. Переселенець з Донецька Михайло Лицак прийшов до відділу Державного реєстру виборців міста Вінниця, аби мати змогу проголосувати на президентських виборах на місці фактичного проживання. Для цього йому потрібно подати заяву про тимчасову зміну місця голосування. Я прийшов сюди, щоб отримати своє право на голос, адже я вважаю, кожен громадянин має отримати його, адже від цього голосу залежить майбутнє нашої держави. І незалежності від віку чи того, де місця, де ти проживаєш, ти маєш прийти і проголосувати. Паспорт із пропискою на тимчасово окупованій території – це все, що необхідно виборцям з Донецька, Луганська та анексованого Криму. Іноді ще необхідна довідка переселенця. Довідка переселенця додається для того, щоб працівники Державної служби виборців, вони могли державного реєстру, вони могли прикріпити людину до найближчого пункту виборів, там, де вона може взяти участь у виборах. В реєстрі є, помилок немає, сформували ось заяву, ознайомтесь, номер, назначили таку дільницю номер. Можете знайомитися, якщо згодні, то тут підпишіться. Ажіотажу у коридорах поки що немає. Аби змінити місце голосування, щодня до Держреєстру звертається близько 30 осіб. Найбільший наплив очікують напередодні виборів. За кілька днів там буде черги неймовірні. Тому в останні дні на минулих виборах десь до 500 осіб опрацьовували в день. Наразі до відділу ведення Державного реєстру виборців міста Вінниці з проханням змінити місце голосування звернулися 293 людини. Це й переселенці з Донбасу, Криму та ті, хто на період виборів від'їжджають до іншого міста. Як от сім'я Гринчишиних, яка до Вінниці приїхала з Івано-Франківська. На даний час ми проживаємо і працюємо в Вінниці. Можливості поїхати на вибори, віддати свій голос за того кандидата, якого ми хочемо, у нас не буде. Тому ми хочемо тут проголосувати. Якщо людина не є внутрішньо переміщеною особою, то потрібна додаткова заява, де слід вказати, чому вона знаходиться саме у цьому місці і чому хоче тут голосувати. Перевірити себе у виборчих списках можна на сайті Держреєстру виборців. Заходите, реєструйтеся і потім бачите результат. Якщо ви не отримали бажаного результату, значить перше рішення – це йти до нас. Не чекати, поки ми напишемо вам запрошення. Друге, це вже можна буде перевірити в попередніх списках себе на дільниці. Коли вже буде сформована дільниця, ми роздамо дільницям попередні списки виборців. Вже можна буде прийти і перевірити себе в попередніх списках виборців. В разі, якщо ви побачили в попередніх списках якісь неточності або свою відсутність, то швиденько до нас. Зволікати зі зміною місця голосування у міському відділі ведення Держреєстру не радять. Зробити це можна у будні до 25 березня. Якщо ж оголосять другий тур виборів, то цю процедуру доведеться повторити. Ірина Ходра, Юрій Добровольський, новини ЮА Вінниця.